Дві сови, яких зоозахисники відібрали у фотографів на лонжероні в Одесі, ніколи не зможуть жити на волі. Таке журналістам Суспільного розповів Віктор Пілюга, орнітолог одеського зоопарку, куди привезли птахів. Він сказав, їх з народження виховували люди, через це вони не здатні вижити у дикій природі. Більше подробиць про експлуатацію сов та їх подальшу долю – далі у сюжеті. У окремій будівлі зоопарку на карантині наразі перебувають дві сови – вухата та сіра. Раніше їх використовували як модели для фото з перехожими. Наразі сови проходять реабілітацію. Як розповів орнітолог Віктор Пілюга, через потерте пір'я видно, що птахів раніше тримали у маленькій клітці, а крила підрізали, аби ті не літали. Їх взяли з гнізда пуховичками, викормили і почали з ними працювати. А того, що вони викормлені вручну, вони совершенно імпринти, тобто запечатлені на чоловіка. Вот. Чоловік – це їх, це сова для них. Вот. Тому вони обречені на життя в неволі. Вот. Навіть якщо попитатися їх навчити там охотитися, я думаю, що це буде складно. Віктор Пілюга пояснює, сіра сова – рідкісний вид для Південної України. Натомість сову вухату можна зустріти у місцевих лісах. За його словами, птахи виглядають здоровими. Однак вважає, годували їх раніше неправильно. Очевидно, не кормили там хорошим кормом, типу мишок чи крисок. Вот, це їх естественний корм. Вот, їх кормили, очевидно, м'ясом. Вот, якщо таких птичок держать на м'ясі, то у них починають процеси, связанные там с изменением в печени, все, и они не очень долго живут. Из-за смены обстановки там не могут не кушать там сутки, двое. Вот, то есть надо запустить процесс, чтобы они нормально начали питаться. Ігор Біляков, директор зоопарку, каже, через тісне спілкування з людьми сови могли отримати стрес. Це не ті тварини, які призначені для такого тісного спілкування з людиною, як працювати фотомоделлю. Для них це в будь-якому випадку дуже погано. Як явлення, треба його ізживати. Для цього є два пути, які повинні йти паралельно. Нужно, во-первых, конечно, нужны и ужесточение законов, что происходит. Происходит вот, активизация зоозащитных организаций, их работа, полиция. Георгій Липський – громадський діяч. Зустрів двох людей з совами на узбережжі лонжерону. Каже, вони пропонували перехожим фотографуватися за гроші з птахами. Наш человек подошел к ним, посмотреть, что это за птицы, вот, чтобы определить их примерно вид. Когда он к ним подошел, они начали ему предлагать сфотографироваться за деньги. Вот, сразу же подошли мы с сотрудниками полиции. Мы изъяли сов у этих недобросовестных граждан, скажем так. На них были составлены админматериалы. И затем полиция передала сов уже непосредственно в зоопарк. За словами Георгія Липського, порушникам виписали протоколи за 89-ю статтею Кодексу України з адміністративних правопорушень – жорстоке поводження з тваринами. Я би хотів всіх, так сказати, попросити, наверное, или потребовать, чтобы перестали с ними фотографироваться, потому что если нет спроса, нет предложения. Вот. Во-вторых, если люди видят ситуацию, что эксплуатируется какое-то животное, в первую очередь надо хотя бы вызвать полицию. Сови знаходитимуться на карантині декілька тижнів. Пізніше їх переведуть до відкритого вольєру, де вони надалі мешкатимуть. Олександра Мальниченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.